У Коломиї знайшли середньовічний оборонний вал. Під час ремонту дороги на вулиці Шевченка розкопали залишки муру із контрфорсами. А ще віднайшли частини ужиткових предметів різних періодів. Це кераміка, скло, метал. Помітили цікаву знахідку перехожі і розповіли про неї краєзнавцям. Коломиянин Остап Боднар працює у театрі. Як завжди, повертався з роботи повз вулицю Шевченка, яку зараз капітально ремонтують. Там зняли верхній шар дороги і вже заглиблюються для прокладання нового автошляху. Пан Остап одразу ж помітив цеглу, однак не просто розкидану. Чітко виднілася стіна. Я звернув увагу, що вистелений повністю фундамент і ці редути, чи як вони називаються. Про знахідку одразу ж повідомив свого товариша Василя Нагірного. Наш колега, тележурналіст та краєзнавець, розповідає, справді у архівах є згадки про те, що на цьому місці був оборонний вал. Водночас це фактично стіни, які чітко окреслювали межі міста або ж його центральну частину. Знаючи за архівами, які, на жаль, не збереглися, але серед істориків, краєзнавців це є відомий факт, що тут на куті вулиць колишньої вулиці Валової, фрагментарно, тому що це зараз і Вічевий майдан, і вулиця Шевченка проходили оборонні вали. Ось, і я вважаю, що зараз на півметровій глибині, де екскаватор почав ці риття, що ми наштовхнулися на залишки тих оборонних валів. Це є кам'яна кладка, камінь, ймовірно, вибраний з пруту, і є фрагменти цегляні підпору цього кам'яного муру з цегляними контрафорсами. Василь Нагірний продовжує. Оборонний вал проходив вулицею Валовою до першої школи. Далі він йшов на вулицю Криничну неподалік кляштору і вулицею Шевченка. Краєзнавець припускає, звели його ще в добу середньовіччя, кінець 16-го, початок 17-го століть. Це було середмістя середньовічної Коломиї, яка, ймовірно, переселилася сюди на третю терасу, де ми зараз живемо, ймовірно, в першій половині 17-го століття, після останніх нападів кошових племен, які і волоських племен, які палили Коломию. Простояли ці мури недовго, каже Василь Нагірний, адже вже у 1772 році у Коломию прийшла австрійська влада, яка ці мури дозволила розібрати. І Коломию почали будувати серед місця на залишках тих валів. Я думаю, що ось це і є ось цей вал. То він, напевно, тут повертає на вулицю Валову. Тобто оці каміння, це є от залишки його, це так? Це є залишки ось тих оборонних споруд. А контрафорси покажіть. А контрафорси, ось вони цегляні контрафорси, які, мабуть, були зроблені пізніше, вже коли було налагоджено в місті виготовлення гончарних печей, я так собі міркую. Окрім залишків оборонної стіни, на півметровій глибині вулиці Шевченка віднайшли ще й чимало частин різноманітних побутових предметів різних епох. Зокрема, залишки керамічного посуду, обгорілу цеглу, цвяхи, порцеляну, скляні предмети. Ми знайшли ще ось таку чавунну руру від водяної помпи. Це вже приблизно десь початок 20 століття. Це, мабуть, виробництво Коломийської ливарної фабрики братів Біскупських або Любіна Біскупського. Ось це водяна помпа, яка якимось дивом опинилася тут. Це місце цікаве для нас, дослідників. Ось і, напевно, для всіх коломиян і взагалі, бо таке не часто знаходиш. Василь Нагірний припускає, що за муром міг бути навіть смітник, тому тут так багато різноманітних залишків побутових предметів. Однак знахідка говорить про те, що коломийська історія має ще багато недосліджених сторінок. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК.